Так. Зайшла в гору, хочу подивитися, інтересно, які є. Це ціни. Огірки 84, помідори жовті по 129, червоний є по 89, а такі по 79, чорний принц по 129. Такі є ціни, капуста 29,90, 30, капуста цвітна 69,90, банани 59,90, 60 кущі. Ну, от. Лімони 73. Так, ой, ні, запах такий старий. Старим шампіньйони 148 кілограм. Купила в ОТБ хліба. Отакий я беру хліб, дуже добрий. Кажу вам. Селянський, нарізний, по 12 гривень. Отакий добрий хліб. Купила отакий чай ще. Такий, бо в Італіку це тільки п'є чай такий опікоє. Чай чорний, байховий, листовий. А я п'ю різний, мені подобається чай. Розпаковка. Очки купила сьогодні. 49 гривень. Мої поломалися. Дуже погано без одного уха. І спадали, і на нос падали. Так. Станочки. Розпаковка. Хороші якісь німецькі є. 4 станка за 109 гривень. Розпаковка. Мисочки. 3. Це я вибрала собі. Це Віталік вибрав собі. А це Ігору. А може Ігор захоче таку? Три різні. Покажи. Став. Віталік собі купив. Розпаковка. Кружечка. Ну, що тобі понравилось, чи що? Да. Все, чисенько. Ну, понравилось-то. Не знаю, мені такі кружки не нравляться. Так, розпаковка. Чай. Это Віталій любимий. Банани гору. Вже ми по одному з'їли. Викинь. І все. І хліб. Що? Чай. А, я ще покажу, мабуть, ж хочете побачити, що брат купив. Мені кажу, купив, що мені брат привіз. Ну так, да, купив. Так. Чай. Дуже вкусний. Але я ще він мені наче привозив. Це теж оцей такий дуже-дуже добрий. Так. Ось, крило таке, сир, такий дуже смачнючий, такий сир, таку качалочку велику Ігор дуже любить, бачите скільки, він сьогодні ляг уранці спати, каже Наташа, боже, бідне дитя, 9 часов заснув, теж їсть уночі, у день не так. Коли встає, ну і ще зараз спить, вже зараз пора, 16.49, так, кабасу отаку привіз брат, отаку ковбасу привіз брат, ось таку ковбасу привіз брат, ось таку, це я поділилася. Завжди треба ділитися. Стинця дала. Ось такою поділилася. Тоже по половинці. Порізала. Це теж братик. Нашою Галією ось мені передали таку смакоту.
це вже теж їли, це я теж поділилася на гостинець. Ігор у мене так любить різати. Так, так сяк, зараз я поправлю. Шпроти. Мої дорогенькі, знають, які ми любимо, чи я люблю. Черевінка, теж це я поділилася. Так, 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 так. А, кумбрійошка. Сьогодні ми попробуємо. Ось така. Бачите, які гостинці. Кава. Ото вже хлопцям розкош. Кава. Сладості. Ось такі баночки теж поділилася. Ну і от всяка така. Такі смаколики. Теж сладості поділила. Ну і там ще багато різного. Я вам дякую, мої рідненькі, від душі. Сестричка. Ось такий мені великий лоток яєць. Це вже тут у мене Ігор пив. Домашніх. Казала, нічого не здумай, бо її не можна носити. Нічого не здумай. Просто маленьку сумочку взяла і діє, понавозила. Там шампанське, там, ну багато. Багато-багато. Брали в село. Ігору в гостинці гроші. Брат ще дав Ігору гроші. І ось такі сестричка нам подарувала теплі носки, каже, щоб ножки не мерзли. Так. Так. І там ще такі, як чуніки. От такі справи. Все, розпаковочку зробила. Всім до побачення.